Піднімаємося на старий Вариш Бардийов. Тут красно сохранили старі мури і старий Вариш. Старі вулички, щось наподобі Львова, Ріги, Талліна. Все укладено каменем красно. Йдемо прямо на главну площадь. Чекать буде, рано прийде і ноца дожене, розгорену мою душу. Вийшли ми на главну площадь Вариша Бардиєва. В Старому Варишеві костьолів много і храмів, так десь як у Мукачеві. Тут є главна годинка. Дзвони. Зараз видимо, що тут понаписано. По-мадярськи, оказується. Ти можеш почитати, що це за дзвони. Один. І другий. Мешачок заобідзе, верх младей тополі, teraz gumnie, Ще по латині. 1782 рік. Хто знає латинь, переведе собі. Ясно, що культурна пам'ятка Словакії. Називається Базиліка Святого Егіда. Чекать буде, рано прийде і ноца дожене, розгорену мою душу слонковець огреє. Не ореє, не
мішачок долу зійшов, і вітрик утихнув. А мой милый, ani teraz ku mnie won nie przyszł. Won nie przyszł, indziej poszł do pola hutory. Zimny witor już ucichnął, dusza jeszcze boli. Zimny witor już ucichnął, dusza jeszcze boli. Uśmieszaczok za obice, werch młodej topoli. Teraz u mnie już nie przyjdzie to, co mi Старі улічки напоминають nie obidze. старий совєтський фільм про Штірліца «17 мгновений весни». Jest похоже ulica Cvitočnaja, ale конечно tu i ona Enčak se nazywać. Może gdzieś znajdziemy Łoboliковичичку.